Ми повертаємося у студію програми «Сабай» і продовжуємо говорити про найголовніше. Зокрема, сьогодні ми обговоримо тему Каталонії та референдуму в Іспанії. Для цього ми запросили до нас у студію гостя Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньої політики Дипломатичної академії при МЗС України. Вітаю вас. Добрий день. Пане Григорій, давайте перше, ніж почати обговорювати тему референдуму, його там законності, незаконності, давайте з'ясуємо, чим, власне, Каталонія настільки важлива для Іспанії. Тобто, що там зосереджено і чому дійсно Каталонія вимагає цієї незалежності? В неї є підстави на це? Ну, перш за все, я хотів би з'ясувати про мою посаду, тому що дипломатична академія вже не існує, і відповідно Інституту зовнішньої політики також. Я професор Інституту міжнародних відносин Київського національного університету. Це по-перше. По-друге, так, що сталося з Каталонією, чому так вийшло? Питання в тому, що треба дивитися в історію і в корені цих відносин між Каталонією і офіційним Мадридом, тобто урядом Іспанії. Тут є свої історичні корені, і вони пов'язані з тим, як складалась Іспанія як держава. Вона була об'єднана і побудована по імперському типу. І тому тут дає знаки оця історія. Каталонці намагалися вийти, власне, із-під влади Мадрида. І це такі тенденції були особливо і в ХХ столітті, в 30-ті роки. Так, але прихід режиму Франко, звісно, придушив ці наміри Каталонії мати свою державність. І от зараз, коли Іспанія стала членом Європейського Союзу, ці тенденції особливо посилилися, особливо вони стали помітними після глобальної економічної кризи 2008 року, яка вдарила сильно по всім європейським країнам, ну і по Іспанії в тому числі. І, власне, Каталонія в Іспанії була дуже привілейованим регіоном. Так? Вона мала саму широку автономію, вона мала всі преференції культурного розвитку. Тоді чому це не влаштовує каталонців? Що не так? Чому вони прагнуть саме незалежності? Тут питання пов'язано перша проблема – це те, що, власне, цей конфлікт між Каталонією і офіційним Мадридом, тобто Іспанією, це конфлікт ідентичностей. Коли каталонці, не в останню чергу завдяки широким, надзвичайно широким правам, які нам надані були Іспанією, цій, власне, автономії, а це дуже широкі автономні права, вони мали і свою мову, і свій прапор, і фактично вони мали все своє. Плюс пропаганда, яка велась багато років, про окремішність каталонців від іспанців і так далі. І це спонукало до такої регіональної посилення регіональної ідентичності, яка перетворилась в політичний сепаратистський рух. Інша проблема, яку сьогодні мало хто помічає, це те, що до цього, власне, підштовхнула і побудова самого Європейського Союзу. Тому що Європейський Союз почав вибудовуватись за федеральним принципом, як наддержавне утворення, а не як міжнародна організація. Відповідно, така побудова Європейського Союзу вимагала перебирання суверенітету країн-членів ЄС, власне, в Брюссель. І це послабило і внутрішній, і зовнішній суверенітет країн-членів Європейського Союзу. І наслідком цього, зокрема, став Брексіт, далі посилення регіоналізму дуже потужне, тому що Європейський Союз вже вибудовував політику не як офіційна влада Європейського Союзу, чи офіційний Брюссель і окремі країни-члени, а він вибудовував регіональну політику. Він в своїй політиці віддавав перевагу регіональному розвитку, а не національному розвитку. Тому регіони почали відчувати свою більшу незалежність від центру, від столиць національних.
І це сприяло тому, що центри, національні уряди почали втрачати вплив на регіони, тобто почали втрачати повноту своєї влади. Зникли кордони. Питання оборони і безпеки стало неактуальним. Тобто на національному рівні держава почала втрачати свої функції. Відтак регіони відчули, що вони можуть, в принципі, обходитись і без столиць національних. І це призвело до таких тенденцій, як Каталонія, і далі це може бути ефект доміно. Уже північ Італії заявила про більш широкі права, так, і так далі. Це може піти по всіх країнах Європи, де є отакі регіональні розбіжності. Так, зокрема, наразі уряд Іспанії намагається якось нормалізувати цю ситуацію. Більш того, він бере владу над регіоном під свій контроль, офіційний Мадрид. І, зокрема, навіть уряд вносить такі пропозиції, аби позбавити, точніше, обмежити функції парламенту Каталонії, аби він не зміг пропонувати кандидатури у новий уряд чи схвалювати антиконституційні ініціативи. Як ви вважаєте, це є зараз ефективним? Тому що насправді у соціумі ситуація складна, вони вимагають незалежності. Чи не буде супротиву, на вашу думку? Розумієте, не випадково з самого початку нашої розмови ми зупинились на конфлікті ідентичностей. Хоча самі іспанці подають цю потребу в виході з складу Іспанії економічними питаннями. Ну, я думаю, що це популістичні гасла, тому що каталонці і так жили набагато більш заможними, ніж інші регіони Іспанії. Більше того, сам офіційний Мадрид надавав і преференції, скажімо, там зарплати державних службовців були на 20-30% більше, ніж по всій Іспанії. Тобто тут не можна, і Іспанія була найбільш заможною частиною, вірніше, Каталонія була найбільш заможною частиною Іспанії. Питання в ідентичності. Коли виникає такий конфлікт ідентичностей, то тоді вряд чи можна залагодити цю ситуацію такими заходами, які сьогодні приймає уряд Іспанії. Звісно, що він може заборонити, але каталонці можуть проігнорувати. Але ж там ще одна проблема. Там же не всі є юніоністи і є, власне, ті, які виступають за сепаратистське вирішення цієї проблеми. І юніїсти в місцевому парламенті каталонському, вони в меншості. Їх там десь трошки більше, ніж 30%. Тобто вони вже не можуть вплинути на місцевий парламент. Відтак, місцевий парламент може приймати будь-які рішення, ігноруючи рішення офіційного Мадриду. Тому я не думаю, що це буде вихід, тобто ситуація там буде ускладнюватися. Добре, а давайте тоді обговоримо ситуацію, яка склалася з лідером, з Карлесом Пучдемоном. Чому він одразу після референдуму, після того, як пройшло голосування, не оголосив незалежність і навіть протягом 5 днів також офіційно її не заявив? Так, підписали декларацію, але потім, аргументуючи це небажанням деескалації конфлікту, нібито відтермінували її дію. Як ви думаєте, чому Пучдемон чинив саме так? Ну, розумієте, одна справа декларації, одна річ, коли на хвилі такого піднесення сепаратистських настроїв політики також ведуться. Вони, звісно, підтримали цей рух, але коли, власне, прийнято вже буде рішення, хоча й не оголошено, тепер керівництво Каталонії несе відповідальність. Воно хоче більше прав, так? Виходячи з Іспанії, але в той же час це і величезна відповідальність. І вона вже лягає не на ті маси, які ми бачимо в Барселоні і так далі. Вона лягає вже персонально на них. А що значить об'явити незалежність? Цього ще мало. По-перше, щоб вас визнали інші, тому що незалежність – це визнання іншими вашої суверенності над цією територією і відповідальності за цією територією. Це по-перше. По-друге, економіка вся Каталонії зав'язана на Іспанію. А Іспанія зав'язана на Європейський Союз. А Європейський Союз вже об'явив, що він не визнає Каталонію. Відтак, їхні будь-які рішення у відношеннях із Мадридом, із
Європейським Союзом будуть уже недійсними. А хіба цього не розуміли у Каталонії, коли перед тим, як робили референдум? Навіщо тоді? Який сенс проведення референдуму? Ну, референдум – це завжди вираз волі більшості. Так, відтак, все-таки в Іспанії демократична влада. І якщо більшість вимагає, то уряди діють так, як вимагає більшість. От, власне, ця залежність від більшості настроїв, вона і привела до такої ситуації, що тепер влада Каталонії, так, місцева влада, вона починає відчувати свою відповідальність. А як далі буде? Тому що бізнес Каталонії був категорично проти виходу Каталонії з Іспанії. Знову таки, тому що основний ринок Каталонії – це Іспанія. Плюс ми знаємо, що Каталонія – це основний курорт, один з основних курортів Європи. І там в основному європейці відпочивають з Європейського Союзу. Тепер постане, як їм бути в Єврозоні, як буде в цих інтеграційних об'єднаннях, які являє Європейський Союз, оскільки Європейський Союз буде мати відносини з Мадридом, а не з Барселоною. А чому Європейський Союз не зацікавлений у відокремленні Каталонії, на вашу думку? Ну, тому що піде ефект доміно. Тому що за одним Брексітом появляться маленькі Брексіти, які будуть виходити не з Європейського Союзу, а з країн Європейського Союзу. А Європейський Союз побудований на єдності країн Європейського Союзу. Тобто Брюссель має офіційні відносини не з Барселоною, він має офіційні відносини і договори, і угоди про членство, так, і законодавство з Мадридом, а не з Барселоною. А якщо Європейський Союз не визнає суверенності Барселони, то тоді всі ці інтегровані законодавство, норми і все це, і бізнес, і валюта, все буде не буде працювати відносно Барселони. І Барселона сама вже нічого не може зробити, розумієте? Тобто тут же не тільки важливо задекларувати свій суверенітет, важливо, щоб ваш суверенітет визнали. Добре, пане Григорію, тоді які ваші прогнози, власне, що буде от реально, як розвиватимуться події зараз у Іспанії? Ну, мій прогноз, що буде загострення конфлікту. Тому що з одного боку теперішня місцева влада Каталонії не може ігнорувати, тобто вони до великої міри стали заручниками референдуму. Вони не можуть ігнорувати цих настроїв сепаратистських. А з іншого боку, їм достатньо тяжко взяти на себе всю відповідальність за формування Каталонії не як регіону Іспанії, а як незалежної держави. Тому що це державне будівництво – це надзвичайно складна річ. Тим більше, якщо от такий вихід буде шляхом конфлікту з офіційним Мадридом. Офіційний Мадрид, як ви бачите, він намагається діяти таким політико-дипломатичним шляхом, застосовуючи законодавство Іспанії як такої, яке розповсюджується, до речі, і на Каталонію також. І воно превалює над локальним законодавством, тому що Каталонія порушила загальнонаціональне законодавство. Так, але знову-таки, якби це була суто економічна проблема, то тут можна було б офіційно Мадриду достатньо легко вирішити. А коли це конфлікт ідентичностей, тому що насправді то питання не в економічній причині, питання в причині ідентичності, тому що каталонці вважають себе окремою нацією від іспанців. От такий регіоналізм, він привів до таких речей. Добре, а тоді, на вашу думку, що потрібно, яких методів має вжитися Іспанія, офіційний Мадрид, аби все ж таки владнати цю ситуацію? Тому що ми бачимо, що оці обмеження, які вона
хоче принаймні ввести, вони не надто ефективні, тому що це тільки загострюватиме соціальний конфлікт, правильно? Ну, правильно, то ви правильно говорите. Тобто, абсолютно. що потрібно зробити, аби все ж таки вийти з цієї ситуації, уникнути цих... Ми маємо розуміти, що має бути компроміс, правильно? То тоді якого масштабу, якого виду, власне, компроміс має відбутися? Розумієте, тут уже дуже важко говорити про компроміс, тому що Мадрид і так дав уже каталонцям саму широку автономію, яку можна тільки уявити, яка, до речі, до великої міри і привела до Тобто цієї ви ситуації. виключаєте можливість перемовин Уже подальшого? далі вже вони підійшли до межі незалежної держави. Тому що в рамках автономії вже всі права Каталонії і так були надані Мадридом. Тому що далі може, чим далі поступатись може Мадрид? Тільки визнанням незалежності, розумієте? А це межа, яку не може переступити, ми самі розуміємо, Мадрид як суверенна незалежна держава. Добре, як ви вважаєте, чи можливо таке, що Мадрид вдасться до більш взагалі радикальних кроків і, можливо, у випадку наявності початку якихось збройних сутичок, повстань, що він почне відповідати вже більш жорстко? Розумієте, тут, я думаю, має комплекс заходів. Він в чому полягати має бути? Звісно, що і тут вони, в принципі, діють в правильному напрямку, щоб взяти під контроль всю територію, під центральне управління всю територію Каталонії. Тому що поліція, силові структури все-таки треба підпорядкувати центральному уряду. Так, і відповідати, особливо це стосується Міністерства внутрішніх справ, відповідальність за безпеку і порядок має взяти на себе Мадрид. Так, це по-перше. По-друге, звісно, треба надавати всіляку підтримку юніоністам. Тому що, як ми бачимо, вони проігнорували референдум, і тепер виявилось, що вони взагалі, їхні права і їхній голос, вони позбавлені права голосу. Відтак, звісно, треба надавати більшу підтримку тим, хто за тим, щоб Каталонія залишалась в Іспанії. А це перш за все бізнес іспанський, тому що, звісно, він живе до великої міри за рахунок туризму. І бізнес розуміє, якщо вони виходять з Іспанії, то тоді цей туристичний бізнес, величезна індустрія просто буде банкрутувати. От підтримку, треба Мадриду надавати всіляку підтримку тим, хто зацікавлений в збереженні Каталонії в складі Іспанії. Добре, пане Григорію, давайте тоді вже коротко, так, тезово, можливо, обговоримо питання того, ви самі говорите про ефект доміно, і ми бачимо, власне, що насправді у світі це вже така масова тенденція, багато з народів намагаються відокремитися і так далі. Давайте проведемо паралель цього референдуму на прикладі Іспанії, до прикладу, з тим, що сталося у нас в країні. Чи є тут якісь паралелі, чи можливо взагалі зробити висновок і зрозуміти, чому, власне, це як явище взагалі виникає? Ну, тут можна які паралелі. Звісно, ми із цих міжнародних подій маємо робити уроки для себе. Якщо взяти, скажімо, Крим і Донбас, ну, в Криму, звісно, то була зовнішня воєнна інтервенція з боку Росії. Референдум був незаконний і абсолютно фейковий, який суперечив і загальнонаціональним українським законам, так і Кримської автономії. Це було грубо порушено і не випадково, що його ніхто не визнав. Ми не можемо провести паралель і сказати, що і в Іспанії, і в нас... Яка паралель з Кримом? Питання в тому, що Україна сама до великої міри винна в тому, що все-таки більшість кримчан підтримали російську воєнну інтервенцію. Чому? Тому що з самого початку, коли Україна стала незалежною, Росія вживляла таку ідею, що Росія подарувала Крим Україні. Хоча до цього ніхто не говорив. І в Криму теж, що Росія подарувала. Тому що
Передача Криму відбулася абсолютно на законній підставі. Пане і так Григорію, далі. закінчується, на жаль, Я так. до чого кажу. І оця ідею розкрутили, і це стало домінувати в масовій свідомості кримчан. Так, як розкручувався оцей каталонський сепаратизм, і в результаті до чого це привело. Що стосується Донбасу, там партія регіонів теж живляла регіональну ідентичність, і вони говорили, що ми відмінні від України, ми кормимо Україну і так далі. Там багато Дякую. сюжетів. Ми, власне, вас зрозуміли. Ми дуже дякуємо вам за вашу думку, що ви завітали до нас у гості. Власне, ми встигли поговорити про референдум в Іспанії. Зараз новини на телеканалі АТR, потім знову повертаємося до студії програми «Саба». Дочекайтеся.